Щоб отримати повноцінну освіту, дітям потрібно не лише вчитися, а й мати всі необхідні для цього умови. Безпечні будівлі, зручні відремонтовані класи, матеріально-технічна база, їдальні, спортивні майданчики, вбиральні всередині навчального закладу. Такими б мали бути всі школи. Однак через брак коштів ця сфера постійно недофінансовується. Але все ж таки останніми роками простежуються зміни на краще. Цьогоріч на Хущині реалізовують 63 проекти по проведенню поточних капітальних ремонтних робіт у школах на загальну суму близько 50 мільйонів гривень. Проєктів сьогодні у Хуському районі у галузі освіти в роботі більше 60 проєктів. Сюди здійснюються різнопланові заходи по покращенню умов перебування дітей в школі. Це як і внутрішні вбиральні, так і поточні ремонти класних приміщень, заміна дахів, заміна вікон енергозберігаючі, будівництво спортивних майданчиків. У Стеблівській загальноосвітній школі робота кипить. Тут вже провели поточні ремонти деяких класів, а також остаточно завершили монтаж нових енергозберігаючих вікон та дверей. В цьому році ми закінчуємо розпочатий в 2018 році проект по заміні вікон та зовнішніх дверей на енергозберігаючі. Завдяки нашому депутату Валерію Лунченку все ж таки дофінансували нам по програмі соціально-економічного розвитку цей об'єкт. Дуже гостро у цьому навчальному закладі стояла проблема внутрішніх вбиралень. Деякі діти воліли терпіти і бігти додому, лиш би ними не користуватися. Я навчаюся в 9 класі і майже за всі ці роки я не ходив в вбиральні, тому що вони жахливі, я ліпше дочекаюся і піду додому. Найцікавіше, що в проєкті внутрішні вбиральні були передбачені, однак наявність каналізації при здачі об'єкту в експлуатацію в 70-х роках ніхто з незрозумілих причин не перевірив. На жаль, при будівництві шкіл в деяких закладах вони були дійсно спроєктовані і передбачені, але є такі приклади, де зовнішні мережі зовсім не були враховані. І школа з початку існування не пускала дітей в ті приміщення, бо не було можливості для роботи цих вузлів. Тому тепер в цьому році розпочали. Ми розпочали 5 об'єктів, нам профінансувала департамент освіти. І підключилися наші районні депутати. Пройшов експертизу і проєкт по ремонту харчоблоку. Орієнтовно на це передбачили близько мільйона гривень. Зі слів Павла Поліюка, роботи виконуватимуть під час навчання, і вони не заважатимуть освітньому процесу. З великим нетерпінням на території школи також чекають на зведення спортивного майданчика. В перспективі він має тут з'явитися. Дуже б ми хотіли, бо тут був майданчик, щоб можна було і літом десь сюди прийти, якось розслабитися. І в школі буде більш комфортно. Ще одна школа, в якій готуються до нового навчального року – Боронявська. Тут також ще минулоріч замінили вікна, а учнів першого класу забезпечили усіма необхідними меблями. Зі слів директора навчального закладу, наступного тижня очікують ще одну партію устаткування. Щодо ремонтних робіт, тут планували оновити фасад одного з корпусів. Проте при обстеженні виявилося, що стеля прогнила і будівля перебуває в аварійному стані. А тому спочатку вирішили відремонтувати покрівлю. У нас розпочато в червні місяці, на початку червня, реконструкція даху старого корпуса нашої школи. Реконструкція включає в себе заміну покрівлі, заміну деяких прогнивших стропил, капітальний ремонт стель у класах, у коридорах і так далі. Тепер на порядку денному фасад, а також внутрішні вбиральні. Вони наявні, проте потребують ремонту. Робиться кошторис на капітальний ремонт вбиралень у двох корпусах нашої школи. Також це є на вимогу часу. Варто додати, що чимало проєктів вдалося реалізувати завдяки клопотанням народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького, які сприяли виділенню коштів. Зрозуміло, що ремонти цьогоріч проведуть не у всіх районних закладах освіти, однак поступово спільними зусиллями громад, керівництва району та області, варто сподіватися, все вдасться.